Куди ж без програми «Велике будівництво»? Нові будівлі все зводяться, а старі – модернізуються. Ось і дитсадок в Іларіоновому збудували різнобарвним, комфортним і приємним на вигляд. Де після підписання необхідних документів зможуть бігати і навчатися 115 маленьких мешканців Дніпропетровщини. Ми на порозі відкриття нового садочку, який буде містити проєктну потужність, складає його 115 місць, тобто 115 діточок. Після відкриття цього закладу прийдуть в комфортні, світлі, сучасні умови, де будуть працювати з ними кваліфіковані педагогічні працівники. Із незвичайного – сонячні панелі на даху, які живитимуть усю будівлю електроенергією. Спеціально відведені світлі і затишні приміщення для спортивних і музичних навчань. У нас дуже гарна спортивна зала. Дуже гарна, тому і поблизу наші сусіди – це є спортивна школа. І от я планую, щоб наш заклад був фізичного спрямування, тому що, ну, в першу чергу, життя, здоров'я дітей – це найперше, на що ми повинні звернути увагу. Таті передбачити психолога, дефектолога, логопеда, щоб займалися всесторонньо, робили розвиток, відбувався розвиток наших діток. Поряд із новою будівлею досі існує і стара. Директорка дитсадка вважає несправедливим розформування малечі на дві окремі будівлі. Де одна будівля із підвищеним комфортом, а інша – навпаки. Тому наразі розглядається план по відновленню і модернізації старої будівлі.